Замість радянського герба – український тризуб. Державна інспекція архітектури та містобудування України дозволила реконструювати щит на монументі «Батьківщина-мати» у Києві. Про таке повідомили у Міністерстві розвитку громад. Ну а детальніше про зміну у дрес-коді «Батьківщини-матері» ми поговоримо зараз з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Пане міністре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, на День Незалежності України батьківщина-мати вже буде стризубом. А коли почнуться роботи із демонтажу радянського гербу? Ну, і скільки коштів знадобиться на реалізацію проєкту? І де їх брати? Хотів би одразу пояснити. Це проблема, верніше, чи питання, яке існувало впродовж багатьох років від початку Незалежності. Було багато дискусій, що робити з гербом на щиті батьківщини-матері. Але війна прискорила цей процес. І було опитування в Дії минулого року, 85% українців висловилися за заміну радянського герба на власний тризуб. До війни мене багато спеціалістів переконували, в тому числі фахових, про те, що це неможливо зробити. Але виявилося, що можливо, в тому числі завдяки новим сучасним західним технологіям. І ми розпочали цей процес. В ньому є багато учасників. І не хотів би розділяти тих, хто перший, хто другий. Але це процес, який об'єднує всіх тих, хто бере в ньому участь. Я вважаю, що це досить... Перепрошую... Я вважаю, що це досить символічно, що цей процес об'єднав і великий бізнес, і багато інших міністерств. І він багатошаровий, це своєрідна іншого характеру ранта, ніж та, яка стоїть в Софії Київській. Вона не захищає, а ця сповіщає перемогу. І щитом українським вона точно нас до нього наблизить. Проект вартує десь 28 мільйонів гривень. Ці кошти ми свідомо попросили донатити представників великого бізнесу. Вони доєдналися. Перепрошую, але хотів би їх всіх згадати, тому що тут всі рівні партнери. Це Нова Пошта, АТБ, Нафтогаз, Монобанк, Пумп, Ощадбанк, Приватбанк, Перша приватна броварня, Кан Девелопмент і Канбуд, Отепетбанк, ВОК, Незалежна асоціація банків, Український аграрний холдинг. Скажіть, будь ласка, пане міністре, а хто виступає, якби хто виготовить сам тризуб? Це ж, в принципі, непроста робота. Цей процес багатошаровий, це не просто виготовлення тризубу. Це демонтаж радянського герба, це виготовлення, власне, тризубу, це на висоті 85 метрів монтаж українського герба. Тобто це надзвичайно складна робота, в якій беруть участь велика кількість компаній. І я хотів би одне зауважити, що деякі, представник, який захотів брати участь в цьому проєкті, почав витрачати кошти на піар більше. Але ми, я думаю, що після завершення цього проєкту повідомимо всі деталі. А чи є у нас розуміння, в чому особливість буде? Ну, це, я не знаю, я не інженер, але мені видається, що це надскладна операція, скажімо так. В чому особливості? Для порівняння, щоб було просто зрозуміло, тому що там дуже багато деталей. До війни ми збирали багато представників різних інститутів, спеціалістів, які казали, що це неможливо, але це буде коштувати в кращому випадку таку купу грошей. Під час війни ми з'ясували, що це можливо завдяки західним технологіям, в першу чергу. І процес надзвичайно непростий, він доволі унікальний, але були такі вже приклади щодо монтажу на великих висотах, тому ми використовуємо досвід тих людей, які вже цими справами займалися. Я щиро вдячний і всім нашим партнерам, і всім тим спеціалістам, фахівцям, які долучилися до цього процесу, в першу чергу західним фахівцям. Я думаю, що ми будемо мати дуже символічну, яскраву перемогу на 24 серпня. А ви у себе на сторінці у Фейсбук, коли писали про проєкт, зазначили, що
варто ж чекати ще несподіванок, сюрпризів. А можете привідкрити таємницю? Це все про монумент, ці несподіванки? Навколо буде багато інших подій, які будуть відбуватися впродовж демонтажу радянського гербу і встановлення українського гербу. І ми будемо повідомляти про них в постійному режимі. Це і виставки, це і мерчі, це і різні події, які будуть відбуватися, в тому числі і навколо 24 серпня. І зйомки, відповідно, документального фільму, в якому беруть участь провідні українські документалісти. Тобто ця подія буде, я сподіваюся, досить широкого масштабу, не тільки українського. Угу. Ну і скажіть, будь ласка, а що далі буде з радянським гербом? Ну, пам'ятаєте, раніше був принцип перековувати мечі на Орал, а чи буде перекований, наприклад, радянський герб, перетвориться на тризуб? Ну, це було символічно, в принципі. Я думаю, що ми проведемо опитування стосовно того, що робити з радянським гербом. Я думаю, що найпростіше його використати для захисту нашої країни, але ми так само, як і з опитуванням щодо герба українського, зробимо, якщо не опитування, то принаймні консультації з громадськістю стосовно того, що робити з цими невеличкою кількістю відносно кілограмів сталі радянського герба. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, ну і, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. Дякую.